цієї справи залучити, і вони там реально доказово якимось чином впливали на стан справ в Укрбуді. Так що тут, ви знаєте, те, що там Микитась зараз яку інформацію розповсюджує, до неї теж треба ставитись достатньо критично, просто тому що він сам обвинувачений і шукає для себе можливості будь-яким чином уникнути відповідальності. Так що це не означає, що Татаров не винуватий, але це просто означає, що не треба все те, що з цієї справи зараз поширюється, сприймати, як то кажуть, на віру. Пане Петре, воно б то так було, але от мережі, соцмережі, так можна сказати, одностайно говорять про те, що це фактично, ця вся ситуація, яка не перший місяць розігрується навколо Татарова, говорить про те, що керівництво Офісу Президента та й сам він, так, і в темі, і в долі, пише Анатолій Гриценко, було б інакше, чиновник з Банкової був би і звільнений, і заарештований судом, і вийшов би гнівний переможний відосик Зеленського. А це фактично, все ми бачимо абсолютно поінакше. Він не звільнений, не заарештований, немає чергового відосика від президента, пише Анатолій Гриценко. І говорить, що це ще один крок в прірву. То все ж таки, якщо говорити от справді і в темі, і в долі, як сказав дописувач у соцмережі, то чи справді за Офісом Президента от стоять ці схеми, верніше, від Офісу Президента кришуються ці схеми в Укрбуді, ну і фактично справді таке затягування, ну і загальмування, та ще й передача справи ліпшому другу дитинства Баканову? Ну, якщо відверто, то в Укрбуді все накрилося ще до того, як нинішній Офіс Президента було сформовано. І за великим рахунком проблеми в Укрбуді почалися одразу після президентських виборів. І кажуть, що значна частина коштів пішла на фінансування виборчої кампанії, але зовсім не Зеленського. Це якщо так бути абсолютно відвертими стосовно цієї історії. Так що саме стосовно цієї ситуації в Укрбуді, суто хронологічно, ну окрім Татарова, навряд чи хтось може бути задіяний. А з цією думкою, яка була висловлена шановним паном Гриценком, тут, знаєте, є одна логічна проблема. Це все справедливо, якщо справді ми одразу беремо на віру, що Татаров там справді винувати, і там немає, як то кажуть, нічого висмактаного з пальця. Водночас, якщо це абсолютно надумана ситуація, то тоді, по-перше, справа не матиме перспектив, і от подібні показові звільнення просто покажуть Офіс Президента в не найкращому вигляді. Ну, а по-друге, чому, власне, за першим бажанням когось президент повинен здавати будь-кого із свого оточення? Бо він обіцяв, що в його оточенні ніколи не буде людей, які хоч замазані, бодай, ну я не знаю, якось в скандалах будуть, не те, що в самій корупції. Ну він же це казав сам, йому ж ніхто цього не вклав в голову. Ви знаєте, мабуть, коли він це казав, він, мабуть, був ще не зовсім досвідчений політик. Ага. І не зовсім розумів, що в політиці є один принцип. Була б людина, а скандал знайдеться. От, так що це просто ще раз говорить про те, що передвиборчі заяви і реальна політика – це, м'яко кажучи, зовсім різні речі. Ну і загалом тоді давайте про політику. Ми, звичайно, будемо стежити за справою Татарова. Я так розумію, що це процес не швидкий. Побачимо, як Марина, власне. А дозволь, будь ласка, от пане Петре, відкоментуйте. Депутатка Устінова говорить про те, що є законопроект, який дозволяє генпрокурорці передавати справи за своїм бажанням до СБУ, так? Але це ще на рівні законопроєкту. Називає Устінова це реформістським законопроєктом. Але нині в нас же немає такої норми, яка дозволяє передавати справи, і фактично депутатка Устінова пише, зараз це заборонено статтею 36-го КПК, і виглядає як кишеньковий... Пане Петре, так. Ми зараз обов'язково продовжимо, лише зараз перейдемо на трансляцію. Має підхід і спілкується з журналістами прес-секретарка Вищого антикорупційного суду Олеся Чемерис. Давайте почуємо. Станом на ранок ми не мали інформацію про прокурорів, але станом на от буквально 5 хвилин тому прокурори заявили, що вони будуть на засіданні. Це прецедент? Я думаю, так, насправді. Я маю інформацію про те,